До Міжнародного дня птахів, що відзначається 1 квітня в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Легоцького, влаштували квест «Пернаті мешканці замкового парку». Діти, ужгородці та вимушені переселенці ознайомилися з пташками, яких можна побачити в Ужгородському замку, а далі відправились виконувати завдання та розгадувати ребуси. Розділилися на 5 команд. Учасники однієї радісно діляться емоціями. Було дуже весело, набігались. Наша команда називалась «Горобці». Тут було дуже весело та цікаво. Ми проходили різні квести, бігали та відгадували слова. Мені дуже сподобалось. Це була дуже спритна гра і квест, і сподобалося. У нас команда, і ми швидко справлялися. Було дуже багато цікавих завдань, таких як, наприклад, вгадувати гніздечка пташок, або навіть там скласти слова. Наприклад, ми склали слово «ворона». Мені дуже сподобалися пташки, там дуже гарно розказали про них, які є, які тут прилітають сюди птахи, також які тут залишаються на зиму. Наприклад, горобці. Я дуже люблю горобців, і тому в нас команда називається «Горобці». Мені дуже сподобався цей квест. Особливо мені сподобалось, там, де треба було типу, слова. У нас там було питання, яка пташка у нас тут на хвості, і ми відгадали сорока. Дітки не тільки отримали позитивні емоції, вони дізналися багато нової та цікавої інформації. Пташка називається повзик. Вона повзає вниз головою. Так можуть багато пташек, але іменно повзик може повзати і літати вниз головою. Захід організував Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Легоцького спільно з Закарпатським обласним еколого-натуралістичним центром учнівської молоді. Ми ростемо якраз саме з тим, з яким екологічним багажем війде дитинка в доросле життя, і буде залежати бути або ні цьому лісу, цій рослинці, тваринці у великому місті або в маленькому селі. Будуть цвірінькати, співати пташки, будуть рости сільськогосподарські культури. Все залежить від того, що ми зуміємо в свідомість і в душі вкласти діткам. Від цього буде залежати майбутнє. Як казали, охороняти природу, значить охороняти батьківщину. Якщо ми зуміємо переконати в тому, щоб це було не через силу, не через палку, а через свідомість, то буде здоровою природа, а в природі будуть здорові люди. Руслана Джахман, співробітниця музею, розповіла діткам про найпоширеніших птахів, які живуть в Ужгородському замку. В різні пори року тут можна побачити близько 50 різних птахів, а сьогодні дітки мали змогу споглядати 25. Вивчивши цих пташок в нашому парку, дітки їх будуть бачити на своєму подвір'ї, будуть бачити в місті і будуть уже легко впізнавати. Після того, як вони прослухали теоретичну частину, вони мали практичну частину, вони дізнавалися більше інформації уже під час самого квесту. Квест спланований таким чином, що є 5 зупиночок, на певній зупиночці є певне завдання, яке дітки мають виконати. Наприклад, у кабінеті сектору природи вони вивчають музейні експонати, це гнізда, які будують пташки, які живуть у парку Ужгородського замку. Потім у вигляді тестових завдань вони теж продовжують дослідження пташок. По завдання таємниче фото вони мають впізнати пташку, яка зображена на фото і сфотографована тут у нашому парку. У бібліотеці вони вставляють пропущене слово прислів'я. Наукові співробітники музею активно долучаються до подібних волонтерських заходів – майстер-класи, квести, екскурсії. По завершенню квесту учасники відкрили скриньку та отримали солодощі – подарунки від птахів.